костюма йти ласти, так? І... І наш прекрасний супергерой, який виконує рятувальні роботи на воді. Якоюсь небезпечною хімічною речовиною, такі я декілька вам назву, хлор, аміак. Які просто зроблені на розтяжці. Така маленька ниточка. Давить на вибухник, і цей вибухник просто може відірвати ножку. Якщо в ньому багато працювати, але я вам скажу чесно, я 3 години. Це найпосередніший, простий вузол, і він самий надійний. Вузький, а вам їх не вистачає.